Вітаю вас на каналі ТВ «Окрема думка». В цю програму, в студію прямого ефіру, ми запрошуємо лише тих людей, думки яких нам надзвичайно цікаві. Наш гість сьогодні – Валерій Примост, історик і письменник. Вітаю вас. Доброго. Ну, ми запросили вас, тому що ви завжди висловлювали думки, які дивували. Не мало значення, чим ви займаєтесь. Чи працюєте креативним директором в рекламній агенції, чи створюєте нові книжки. До речі, я вас вітаю з виходом нової вашої роботи. Дякую. Дивуйте нас. Вже назва – це не просто крамола, це виклик? Ну, хотів би показати цю книжку. Так. Називається вона специфічно «Єврей – це фах». Так. Зазвичай це сприймалося як жарт, да, кажуть, що «Єврей – це професія». Да? Угу. Насправді в цьому є велика правда, тому що коли вивчаєш історію євреїв середньовіччя в Європі і більш позднього часу, ти розумієш, що їх об'єднувала разом не так релігія, як, скоріше, професійні навички. Uh-huh. А, якщо ми подивимося на історію Європи, ми бачимо, uh-huh. що євреї в кожній з європейських країн в різні часи грали професійну роль. Вони приходили в країну, їх запрошували в країну, вони приходили туди, облаштовували там підприємницьку, фінансову систему, торгівлю, сучасне на той момент виробництво. Ну і потім, коли виростали власні кадри, євреям казали бай-бай, вони йшли в наступну країну. Спасибо, що прийшли вже. А як же ж, то вам вже треба виходити. Так. І, зокрема, саме таким чином вони прийшли в Річ Посполиту і потім і в Україну, угу. ще коли Україна була в складі Великого князівства Литовського, а потім Речі Посполити. Угу. Тому євреї, вони, євреї – це професія, це фах. Вони навчили весь сучасний світ сучасному веденню бізнесу і певним цінностям, угу. да, які складають ідеологію бізнесу. І треба їм сказати так. Дякую за це. Ну, а ми дякуємо вам за те, що ви насправді не просто письменник, ви весь час ведете таку дослідницьку діяльність, завдяки чому ми отримуємо, ну, просто історичні нариси на тему того, які стосунки українці впродовж століть вибудовували з сусідами. Та? Скільки років ви працюєте над такими темами? Три. Три роки. Угу. Україна і Росія. Це улюблена тема наша, насправді. Так, Україна і світ, я би сказала. Україна і євреї, українці і євреї, українці і німці, українці і росіяни, українці і поляки і так далі. Ну і весь час нам нав'язують думку, що ми, ну такий в нас комплекс меншовартості, в нас в українців, та, що ми завжди під гнітом, ми плентаємося за старшим братом. Чи правда це? Спочатку треба з'ясувати, хто наш старший брат. Хотілося б його побачити якось так. Насправді це не відповідає дійсності. Угу. По-перше, саме тут треба сказати, що по-перше, саме наші предки створили абсолютно унікальну цивілізацію, цивілізацію Русі. Треба сказати, тут треба так зайти. Європейська цивілізація створилася на базі поєднання двох основних елементів. Це були власні якісь звичаєві право, традиції, свободи германських племен, плюс спадщина римської цивілізації. Русь з'явилася так само. Це були наші традиційні слов'янські цінності, плюс спадщина римської цивілізації через Східну Римську імперію, mm-hmm. через Візантію. І ми створили цивілізацію, яка нічим не поступалася європейською, своїми цінностями, своїм блиском, своєю могутністю і так далі. Тому у нас немає приводів для того, щоб вважати себе якимось там меншовартими чи якимось там. Після цього, коли руський наш елемент доєднався до Литви, mm-hmm. Ми завдяки нам вони створили Велике князівство Литовське. Це була величезна держава, дуже потужна, дуже славна і так далі. І Річі Посполитої б не було без України. Тобто це такий елемент, який, куди його додаєш, там він створює імперію. Завдяки Україні створилося Велике князівство Литовське, потім Річ Посполита, потім Російська імперія, і б не було без України. Як тільки Україну звідти висмикнули, Російська імперія закінчилася, умовно кажучи. Тобто в нас є величезна цінність. Наша трагедія в тому, що нам стільки били в голову, що її немає, що ми такі всі нещасні. Насправді ні. Ми
прекрасна нація, дуже творча, лановита, з прекрасною історією. Я впевнений, що з дуже, дуже щасливим майбутнім. Ну, щодо майбутнього, зараз йде такі, я би сказав, торги за Україну, тому що битвою це не назвеш. Україна опинилася між Росією і між Митним Союзом і Європейським Союзом, так? І як тут бути? Ви розумієте, дуже цікаво. Ви як історик, до чого схиляєте? Я вам скажу, дуже цікава історія. Тут дуже часто можна почути такі коментарі стосовно того, що от ми, Україна, ми маємо повернутися додому, до Європи. Це абсолютно слушно. Але тільки якщо ми кажемо стосовно Надніпрянської України і Західної. Вони дійсно були в Європі і досить довго, і тут все нормально. Але Південна і Східна Україна нинішня, вони ніколи не були в Європі. Ну, тобто це абсолютно інші речі, це було там, це був степ, там інша абсолютна цивілізація і так далі. І тут є нюанс. Зараз Україна, вона представляє себе таке поєднання трьох елементів, трьох частин, трьох різних світів. Це європейська частина, да, західна, це російська, чи частина російського світу, і частина, навіть маленька частинка мусульманського світу є. Да? І у мене таке відчуття, що якщо Україна спробує доєднатися до якогось з цих світів, то інші дві частини відпадуть. Антисемітизм в Україні – це явище, існує чи ні? Ні. Ну, скажімо так, прояви певні інколи бувають, але у мене в книжці там є порівняння чисто статистичне, що якщо порівняти прояви антисемітизму у нас, так, і в якихось країнах Заходу, наприклад, в Європі, да, то жодного порівняння. Ми десь там відстаємо дуже сильно. У них там взагалі страшне відбувається, якщо порівнювати з нами. Чому у них там, чому у нас тут? Ні, чому? Ну, те, що ми помірковані, то слава Богу. Чому там? Справа в тому, що Європа взагалі має дуже довгі традиції антисемітизму, да? І там погромів всяких, ну, коротше, конфронтації з євреями. І це було пов'язано з дуже багатим, великою кількістю чинників, і економічних, і якихось ідеологічних, і так далі. І, напевно, немає країни в Європі, яка б не влаштовувала погроми, яка б там євреїв за осквернення гості. Ну, коротше, є перелік гріхів, які приписували євреям і за що їх били. Да? Завжди. Вся Європа в цьому відмітилася. Україна в цьому плані, вона дуже сильно відстає. Взагалі, в Литовському князівстві великому і в Речі Посполитій, там завжди були кращі стосунки до євреїв, ніж в Європі. Тому якщо в Європі щось відбувалося, всі втікали сюди одразу, сюди і до турків. Я зустрічала радикально налаштованих іудеїв, які вважали, що антисемітизм просліджується навіть в творах Тараса Григоровича Шевченка. Ну, звичайно, тому що, ну, вони вважають, що взагалі всі, крім них, вони антисеміти. Вони, подивіться, що вони в Ізраїлі роблять ці датішні, ну, тобто, ортодоксальні євреї. З ними взагалі дуже складно, вони живуть в своєму специфічному світі і взагалі краще не чіпати. Так. Так? Нормальні євреї. Ну, тут треба розуміти одну просту річ. На цій території ніколи не було природженого якогось там генетичного антисемітизму. Ніколи не було. Були конфлікти. Ці конфлікти були пов'язані з тим, що влада, як і в будь-якій іншій країні, використовувала євреїв для відтягнення, для каналізації на себе негативних настроїв населення. Да? Тобто євреї були прокладкою між владою і населенням, населення їх ненавиділо через це. Це було в Європі, і тут були орендарі, які там, да? Ну, коротше, це довга історія. Но суть в тому, що євреїв використовували для того, щоб відтягувати на себе негатив. Як в тому вигляді, імідж у вас. Але якщо пригадати часи Речі Посполитої, то на цій території жила більша частина євреїв світу взагалі тут. Да? В Речі Посполиті. Тобто вони всі сюди їхали, тут дуже комфортно себе почували. Певна така антисемітизм – це взагалі неправильний термін, тому що семітів, крім євреїв, багато. Да? Там асирійці, араби, мальтійці. Юдофобія, я б сказав. Да? От, юдофобія тут збільшилася, дійсно, тоді, коли ми війшли до складу Росії. Тому що Росія традиційно юдофобська
цивілізація, да, ще з часів, я не знаю, там Івана III, з незапам'ятних часів, коли взагалі євреям забороняли в'їжджати на територію імперії будь-яким. Якщо їх хапали, то їх страчували, або в Сибір там слав, ну там це було дуже жорстко. І саме росіяни, коли розділили Річ Посполиту, Екатерина II, саме вона зробила фантастичну річ. Да? Вона отримала одразу зі шматком, там, це ж Правобережна Україна, вона отримала 2 мільйони євреїв одразу. Да? Тож їх взагалі не було в Росії. І тут 2 мільйони євреїв. І вона зробила, це німецький європейський досвід, да? Вона зробила те, чого в світі більше ніде немає. Вона зробила величезне територіальне гетто. От були в містах гетто в Європі, а вона зробила територіальне, да? Смуга осілості. Ви знаєте, 2 мільйони євреїв, які жили в смузі осілості, їм було там, вони були уражені в правах, їм було заборонено там займатися купою справ, різних там професій, виїжджати звідти, отримувати освіту, і так купа всього було. Да? Це ж от, така от російська імперська історія. А українці, я ж кажу, от тут. Наша так. проблема. Ну, да, я ми... не без лукавства, ясна річ, запитала вас про ностальгію до Радянського Союзу, тому що, насправді, розпад Радянського Союзу – це історичне явище, яке, власне, вас врятувало, інакше генерал Громов, а не ні губернатор точно, Громов. Да, так? Точно. Заплахтурив би вас за грати. Що це за історія? Ну, я служив в дуже веселому місті, такому, в Забайкальському військовому окрузі, такому просто жорсткому місті. І коли повернувся, я про це написав книжку, і частини з її друкувалися в київських газетах, і ще були, це ж кінець радянських часів, і він реально, Громов, був командуючим Київським військовим округом радянським, подав на мене до суду за дискредитацію славного імені радянської армії. Через що? Через що мені довелося терміново поїхати до Вільнюса, якраз там були ці відомі революційні події, і так от зумістив. Бігством, да, врятувалися бігством. Да. Ну, сталося все через те, що ви написали книжку, так? Да? Як називалася вона? Це щоб триптих, трилогія, що це було? Ну, так, така. Три історії різних солдатів радянських в армії, там об'єднані в одну книжку. Загальна назва «Штабна сука». Що найбільше, я так розумію, обурило Громова? Я думаю, що не це. Просто там все було. Ну там просто була правда, як воно було. І напевне, це було найнеприємніше. Тому що коли читаєш ту книгу, то зрозуміло, що це була не армія, це просто була така зона з вагонами. Просто ну і ну а ви особисто зустрічались з Громовим? Ні. Тобто він подав до вас, на вас до суду, навіть не зустрічаючись, ну, да, ми не говорили. Не знаю, чи хто я, що я. Ну неважливо, є ж ворог. Ворог це так. Треба к ногтю. Так. Ну і як ви цю звістку про те, що Громов буде з вами судитися, сприйняли? Ну, було приємно. От вона популярність, розумієте? Ні, ну, тобто, робиш правильну справу. Так. Тобто, якщо натиснув на мозолі, це спрацювало, значить правильно, от хвороба, ось вона. Угу. Ну, як думаєте, людина в погонах – це те, що мало би відлякувати? Кого? Ну, ворога, так. Ну, та. Ну, а Громов насправді з ким воював? Ви ж також були... Ну, він був в Афганістані, це ж був командувач в Афганістані. Ну, і завжди Громова сприймали не як надзвичайно мужню людину, та? Таке собі особлення сучасного героїзму. Хіба ні? Тому мені важко уявити, що з такою людиною можна конфліктувати. А вам це вдалося? Так я ж не з ним конфліктував. Це він зі мною конфліктував, я з ним не конфліктував. Так. Я конфліктував з системою, тому що я вважав і вважаю, що вона абсолютно порочена, і армія має бути не така, і країна має бути не така, і держава має бути не така. І сподіваюся, що вона буде такою, як треба, але ну, треба працювати. Ну як сьогодні живеться сучасному письменнику в Україні? Це залежить. Це залежить, я вам скажу. Залежить від того, про що, як ви пишете. В принципі, чисто на цьому, на письменництві дуже складно прожити, тому що у нас ринку немає практично, фактично. Да? Скажіть мені, які бувають наклади тут. Якщо наклад 10 тисяч екземплярів в Україні, це, типу, це круто, це така рідкість. А, ну, а це ж на це не проживеш. Так. Треба займатися купою інших речей. Ну, я займаюся. Значить, дивина, насправді, письменник в Європі – це людина, яка ну, може себе ну, прогодувати так, це точно. Ну, да. Так. Ну, ви ж все одно родом з Радянського Союзу. Так. І, та, і ви чудово пам'ятаєте, що, скажімо, в Росії поет в Росії більше, ніж поет. А як от, бути в Україні? Чому письменники в Україні перестали бути такими моральними авторитетами для сучасного світу? Ви розумієте, тут історія така.
Справа в тому, що у мене таке відчуття, що Україна і українці в загальному сенсі, в психологічному, ментальному, національному сенсі, вони припинили своє існування в певний момент. Да? Тобто, от я все це досліджував, писав і працював з першими джерелами, і ви знаєте, дуже цікаво, там українці борються там за незалежність, патріотичні ідеї, дуже такі яскраві особистості, які під час воєн, під час якихось там голодомору, от це вони борються, да, і їх розстрілюють, вони знову борються, все продовжується, продовжується, продовжується. Потім війна, да, Друга світова. Потім починається там Хрущовщина, Брежнівщина. І я знаходжу такий момент, я бачу такий момент, що відбувається страшенний і жахливий психологічний перенос у величезної частини населення в Україні. Раніше вони були ми, українці, а вони прийшли совєти і нам тут, да, компостують так мозок. А от в брежнівські часи відбулося таке: ми совєтська історія, це вже наша, ми вже совєти, а ці всі їх українські якісь там. Да, Шевченки, прибамбаси, там, націоналізм, це вже, да, такого, да, це вони, ми вже совєти, а розумієте? І оцей страшний момент, коли було зламано цю психологію українську, і зараз ми її відновлюємо, да, вона якось там намагається щось, але от дуже складно, що вбили її, не було її певний момент. Ну, сьогодні сучасний письменник, він може впливати на українців? Ну, і сфера вашого впливу, хто ваші читачі сьогодні? Напевно, може, але так не дуже, тому що, в принципі, читаєте у нас мало хто. І якщо він, я думаю, що якщо він блогер, у нього буде набагато, набагато більше можливості впливати на людей, ніж якщо він пише книжки. Тому що книжок накладу такий, і взагалі читають мало. І так осилити книжку з думками взагалі дуже складно для сучасних людей. А блоги – це класно, там щось там швиденько. Тому я думаю, що страшно узких круг, страшно далекі ані от народу. Да. Ну, як ви їх наближуєте? Це правда, що насправді ви ж не обмежуєтесь написанням лише книжок, ви пробуєте себе в кінодраматургії, та? В кіноіндустрії. В Росії виходять роботи за вашими сценаріями? Я брав участь в створенні першого сезону серіалу «Женський доктор», і він дуже відомий, тому що він тут транслюється і в Росії, і в Росії, там «Тлі Тріумф» він взяв і так далі. Ну, там, на початку я розробляв, брав участь в розробці. Але розумієте, що це дещо інше, тому що з одного боку ти типу, там, намагаєшся собі заробити якихось грошей, а з іншого боку, ти щось робиш для душі. Да? І це дуже складно поєднати, тому що основна частина населення, вона любить серіали, але серіали, вони, на жаль, ну, це таке, серіали. На Заході, наприклад, там бувають серіали яскраві, цікаві, круті, да? де дійсно можна там якось відірватися. Да? У нас, на жаль, таких нема. І ну, тому, хіба, ну чому? «17 мгновений весни» хіба це не серіал? Ну, серіал. Хіба не вражаючі історії? Це було. Зараз таких не знімають. Так. І логіка в тому, що навіть не тому, що їх не готові знімати. Їх готові знімати. Народ не готовий їх бачити. Тому що скільки разів намагалася тут крутити якісь прикольні західні серіали, які от ти дивишся, реально цікаво. Рейтинги. Народ, ні. Народу дай там доярку з Хазапетовки. Як змінити цю ситуацію? Чи варто взагалі її змінювати? Це хороше запитання, насправді. Хороше запитання, на яке одразу не відповісти. Тому що ніхто, напевне, поки не зміниться, глядач не зміниться і контент. Може справа в освіті, да? Може справа в світогляді. Не знаю, має пройти певний час, тоді буде зрозуміло. Може взагалі, просто з телебаченням взагалі непросто, тому що чим сильнішим стає інтернет, тим слабішим стає телебачення. Тому що так чи інакше молода аудиторія, їй простіше залізти в інтернет, все знайти собі і все, да, і не напружуватись телебачення, там свої якісь обмеження. Тому ніхто не знає, який буде формат в майбутньому і які там будуть теми і так далі. Ну, книжки можуть змінити свідомість людини і, власне, сучасна література. Яка місія сучасного письменника сьогодні?
змінювати світ на краще. Ви прагнете, щоб ваш читач перечитав вашу роботу і відчув абсолютний катарсис, якась ейфорія. Що на місці? Ви розумієте, я думаю, що місія будь-якої творчої людини, вона абсолютно не тільки письменника, там кого завгодно, да, творчої людини. Вона не змінилася за весь час існування людства. Да? Вона одна і та ж. Як казав Жванецький, писати, як і писати, треба тоді, коли вже не можеш. Да? І творча людина, вона щось пише, або там малює, або грає, не тому, що вона хоче щось там, вона хоче, їй треба. Да? У неї є місія, їй треба видати. І вона видає. Звичайно, класно, коли це впливає на людей, на інших і так далі. Але якщо не впливає, але треба, значить треба. Ну, що ж робити? Скільки народу пише в стіл, там, і так, що от є така потреба. І я думаю, що у цьому вся справа. У кожного з нас є своя місія, ми маємо її виконувати. Моя місія – розповідати її історії максимально чесні. Да? Тобто от не так, як вони, хтось там, да, пропаганду робить, да? Там, міфи якісь історичні. А ну, як воно було насправді, це завжди цікавіше. Чому? По-перше, це просто цікаво. А по-друге, тому що коли ти розумієш те, як було, і порівнюєш з тим, що тобі показують, які міфи, ти одразу розумієш, що відбувається в теперішньому, зараз, да, навколо нас відбувається, і чому воно відбувається, і що буде далі. От, вивчаючи і порівнюючи історію, який міф про українців вам вдалося зруйнувати, як вам здається? Ох, це не... Я не знаю, що мені... Це ж не я вирішую, да? Якщо люди змінюють свою думку, так, то, значить, мені щось вдалося. Але ж я не знаю, вони змінили чи ні. Там, я ж не можу зазирнути їм в голови. Ну, просто цих міфів дуже багато, вони на кожному кроці. Тому що, і причому люди б'ються за свої міфи страшно. Я вже мав декілька дискусій з розлюченими євреями, які мені розповідали, що от ви написали, що Хмельницький не був юдофобом і не влаштовував по... А він же ж такий гад, ми ж знаємо, що він же... Я кажу, боже, люди, я їм пояснюю, як було насправді, вони не хочуть чути. Про Петлюру та ж сама історія, боже. І от їм так подобається, розумієте? І це дуже складно. Я їм, там теж у мене от блоги зараз були, і я розповідав, чому Гітлер став уособленням світового вселенського зла, да, там, і Холокост, там вся ця історія. І він дійсно таким був, але чому він такий був? І хто ще в цьому винний? Є люди, які цього не сприймають, вони кажуть, ні, це він гад, всі інші янголи. Вони думають, що ви виправдовуєте. Ні, я чесно кажу, так, він такий, який він був. Але чому він такий? Ми всі діємо не в вакуумі. Да? На нас впливають якісь чинники, ми на когось впливаємо. І чим більше ти розумієш весь розклад, тим більше ти розумієш, що відбувається взагалі, і до чого це все прийде. Ну, років за 10, як собі вбачаєте, якою буде Україна? А, це дуже круте запитання і непросте. Тому що це залежить. Є різні сценарії. Взагалі весь світ має зараз альтернативу, так, як рухатись далі. Так. Тому що ми розуміємо, що зараз світ підходить до певної межі, коли кількість населення і рівень життя не відповідають економічному формату. Да? Ми вже це переживали, там, людство переживало неодноразово, і це завжди через катастрофи якісь жахливі, да, виходило на новий рівень. І зараз ми теж підходимо до такої межі. І після цієї межі буде дуже чітке розділення на... Воно і зараз є, але воно взагалі буде таке стопудове. На перший світ, другий світ. України зараз, у неї ще залишається такий шанс скочити в останній вагон, щоб до першого світу якось там домоститися. Да? Але як це буде, ну, складно сказати. Ну, взагалі, це дуже довга історія, але дуже цікава. Але ж ми з вами оптимісти. Але ж ми оптимісти. Я абсолютно оптиміст. Я знаю, що це можливо. Валерій Примост, письменник і історик. Ну, власне, як ви переконалися, надзвичайно цікавий співрозмовник. Не пропустіть його книжку, який, ну, скільки, півтора місяці? Десь так. Не пропустіть, перечитайте, аби нам було про що з вами знову і знову поговорити в цій студії. Дякуємо за довіру до цієї акції «Окрема думка». Ми запрошуємо в прямий ефір лише тих людей, думки яких нам надзвичайно цікаві. На все добре.